Програма комплексної енергомодернізації шкіл, садочків і лікарень охоплює все більше міських об'єктів. В деяких закладах роботи вже на фінішній прямій, там розпочалося оздоблення фасадів, а в деяких утеплення тільки починають. Цього тижня роботи стартували у 18-му садочку. Будівлі вже майже 60 років, тож вона давно потребувала утеплення. Нарешті ми дочекалися, дякуючи нашій міській владі, що наш заклад попав під програму утеплення і модернізації, і енергоефективності. Зараз, наразі ви бачите, що у нас в суботу були завезені вікна, зараз розпочалися роботи по їх заміні цих вікон. Також у нас планується утеплення фасаду і встановлення індивідуальних теплових пунктів. Я вважаю, що це дуже гарна така ідея, дуже гарна справа. Ми дуже вдячні за це. І батьки, які ходять і водять діток до нас, також вдячні, тому що, по-перше, це, звичайно, і економить наші кошти по енергопостачанню. А також, я думаю, що відсутність протягів, вони будуть зберігати здоров'я діткам, які відвідують наш заклад. У рамках програми комплексного утеплення в закладі встановлять 174 нових енергозберігаючих вікна. Утеплять відкоси, цоколь будівлі і фасад, а також модернізують систему опалення. Подібні роботи проведуть на 67 соціальних об'єктах Кременчука. Проєкт комплексної енергомодернізації унікальний на українських теренах. Масштабне оновлення в закладах соціальної сфери фінансується за рахунок коштів європейських партнерів. Ініціювали його проведення у місті народний депутат Юрій Шаповалов та міський голова Віталій Малецький. Такі заходи дозволять створити комфортне середовище у садочках, школах та лікарнях, а також значно економити на енергоносіях. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.